Прикрашений віз, коні в упряжці, молодь у вишиванках, великий державний прапор. Днями у Бедевлянській громаді влаштували незвичайне дійство. На найвищій вершині громади урочисто підняли прапор України. У такий спосіб підготувались до цілої низки державних свят, які відзначать наприкінці червня. Дня Конституції України, Дня молоді та 685-ї річниці заснування села Бедевлі. До організації події долучились як представники сільської влади, так і місцеві активісти та молодь. Сьогодні цікава подія в нас проходить. Ми вирішили, молодь наша, в лиці керівника освіти, підняти стяг на самій вершині Бедевлянської громади. Знаходиться ця вершина на урочищі Глиняний. Там є така в нас так звана Лиса гора. Непересічну подію зініціювали у відділі освіти Бедевлянської сільської ради. Кажуть, у громаді багато завзятих молодих людей, які прагнуть брати активну участь у розвитку села і громади. Ми хотіли цим показати, що дійсно село і наша громада є сильна, мужня, і тому ми запросили тут зібралися наша молодь. Учасники дійства піднімались до вершини гори на святково оздобленій підводі, запряженій парою коней. Загалом за годину часу подолали немалий шлях – близько 14 кілометрів сільськими вуличками. Так як кінь, то є сила, відповідно. Лише вони витримають таку важку і тяжку дорогу, яка перед нами на даний час стоїть. На вершині в урочищі Глиняний, звідки відкриваються мальовничі гірські краєвиди, під звучання державного гімну України на щоглу урочисто підняли український стяг розмірами 2 на 3 метри як символ єдності мешканців громади, які прагнуть розвивати рідний край та Україну.